Керівництво сміло звертається до всіх підприємців міста, суб'єктів господарювання. Для стабілізації та контролю ситуації із можливим зростанням цін на споживчому ринку просимо суб'єктів господарювання, що проводять реалізацію продуктів харчування, які мають соціальне значення, лікарських засобів та транспортного пального фіксувати ціни на рівні 23.02.2022 року. У період запровадження військового стану підвищення цін буде прирівнюватися до мародерства та до суб'єктів господарювання застосовуватимуться адміністративно-господарські та інші штрафні санкції.